Уже майже місяць мешканцям багатоповерхівки по вулиці Акінфієва у Дніпрі докучають ремонтні роботи, які тривають у двох квартирах на першому поверсі. Жителі не знають, чи то житлову площу переплановують, чи то оздоблюють офіс. Однак опорні стіни зносять. Більше того, через ремонт у будинку вже неодноразово перекривали газ. Ми все це терпіли, тому що всі ремонтуються, і ми, в общем-то, терпеливо все це чекали, хоча шум був звичайно більше, ніж от обычного ремонта, какие-то разрушения были. Но когда отключили газ без предупреждения, то жильцы, мы все испугались. На зв'язок власники квартир, які ремонтують, не виходять. Тому сусіди запросили експертів з архітектурно-будівельного відділу, аби ті допомогли. Прагнуть дізнатися, чи законні подібні роботи. Пригласили спеціальну комісію, яка, щоб поставила всі точки над «і», і были какие-то гарантии о том, что действительно делается планировка, перепланировка на законных основаниях. Однак двери никто не відчинив. Зробити фотофіксацію та ознайомитися з дозвільними документами на проведення будівельних робіт експертам так і не вдалося. Як зазначив фахівець Державного архітектурно-будівельного контролю Дніпровської міськради Юрій Вергунов, така позапланова перевірка має проводитися лише за присутності власника або замовника виконання будівельних робіт. Зараз ми приїхали, постукали у двері, двері ніхто не відчиняє. Тобто провести перевірку ми не в змозі. Тому ми будемо звертатися до правоохоронних органів за сприяннями у проведенні такої перевірки. Замість власника був його представник. Він запевнив, закон не порушують і роботи завершаться вже найближчим часом. Здесь проводяться просто ремонтно-строїтельні роботи, які в ближайшее время, буквально через неделю, должны закончиться. Это то, что он прокомментировал. Никакие там несущие стены или еще какие-то там несущие элементы не затрагиваются. То есть все происходит в нормах, допустимых нормах. Он будет буквально через пару дней и сможет ответить на любые вопросы и комментарии и предоставить документы, которые нужны. В управлінні архітектурно-будівельного контролю акцентують, якщо власник не може пред'явити дозвільні документи, то це вважатиметься самовільним будівництвом. У такому разі йому загрожує штраф від майже 6 до 100 тисяч гривень. Крім того, він має припинити будь-які роботи. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».